Дорогі браття і сестри, дозвольте мені від імені Української Православної Церкви щиро привітати вас і подякувати за те, що американський народ допомагає Україні в тяжких обставинах. А тяжкі обставини виникли із-за агресії, яку вчинила Росія по відношенню до України. Як ви знаєте, Україна – миролюбива держава, і своє миролюб'я вона довела тим, що добровільно віддала свою ядерну зброю, будучи третьою по силі ядерною державою. Але незважаючи на це миролюб'я, гарант Росія напала на Україну і вже, як ви знаєте, тимчасово відібрала від нас Крим, а зараз йде необ'явлена війна в Донбасі. Ця війна спричинила багато страждань для українського народу. І багато вже загинуло і мирного населення, і наших військових. І зараз Україна потребує гуманітарної допомоги. Наша церква докладає дуже багато зусиль для того, щоб допомагати і нашим захисникам української території, нашої рідної землі, а також біженцям, дітям, людям похилого віку. Але те, що відбувається зараз в Україні на Сході, стосується не тільки України, а стосується миру не тільки в Європі, а і в усьому світі. Тому ми захищаємо мир і в Європі, і в усьому світі. І бачимо, що весь світ допомагає Україні, і особливо Сполучені Штати Америки. Тому ми ще раз дякую вам за вашу допомогу, і особливо за гуманітарну допомогу, тому що церква покликана допомагати людям їх в тяжкому положенні. Слава Ісусу Христу і слава Україні!